На Дніпропетровщині вже 3,5 тисячі дітей щепили від COVID-19. Долучилися до вакцинальної кампанії і студенти Дніпровського транспортно-економічного фахового коледжу. До них приїхала мобільна бригада. Як вакцинують підлітків – далі у сюжеті. Анні Ванді 16 років. Вона навчається на другому курсі на факультеті маркетингу. Каже, вона та уся її родина за вакцинацію від корони. Я порадилася з батьками і вирішила, що буду робити вакцинацію. У мене бабуся з дідусем захворіли коронавірусом і мама настаює на тому, щоб вони також зробили. І моя бабуся зробила, мама, тато, всі із моїх рідних зробили вакцинацію. Підтримує вакцинацію від ковід і сім'я першокурсника Данила Шаповалова. Каже, вдома щеплені усі, окрім його 7-річної сестри. В родині майже всі вакциновані. Я думаю, потрібно, щоб легше переносити болезнь, щоб, ну, в будь-якому випадку, навіть там підросток, не підросток, легше перенести болезнь. Мобільний осередок вакцинації розгорнули у медпункті гуртожитку транспортно-економічного коледжу. Зазвичай тут живуть 200 людей. Нині через дистанційне навчання залишилося щонайбільше 30. Вакцинуємо педагогів, студентів. Стремимося до того, щоб 100% було вакциновано, щоб ми могли навчатися в очній формі, отримати знання, як положено. Усі неповнолітні надавали письмові згоди від батьків. Перед процедурою – обов'язковий огляд лікаря. У зв'язку з такою ситуацією, звісно, желательно вакцинуватися, тому що заболівання дуже тяжелі, протікають тяжело і багато, к сожалению, від нас ушли. Минуй мир, поэтому надо вакцинироваться, надо своє здоров'я підтримувати. Загалом на Дніпропетровщині від коронавірусу вже щепили майже 4 тисячі неповнолітніх. Більш активно до нас пішли батьки щодо необхідності вакцинувати своїх дітей від ковіду. Це діти від 12 до 17 років. Вакцинуємо ми їх, як всім відомо, вакциною Comirnaty Pfizer. На сьогодні це єдина вакцина, яка дозволена для вакцинації дітей від ковіду. Нині на Дніпропетровщині працюють понад 30 центрів вакцинації, більш ніж 200 пунктів щеплення, 120 мобільних бригад. У регіоні вже зробили понад 1 800 000 щеплень від ковід. Двома дозами вакцинувалися більше ніж 742 тисячі людей. Галина Ізмайлова, Опен'юз, телеканал «Відкритий».